цей результат ми зараз маємо те, що ми маємо в суді, розумієте? Якби вони виконували свої обов'язки і всі, принаймні, як мінімум, зібралися на засідання вчасно, розумієте, всі, я не кажу там за тих чи за тих, бо там кожна політична сила має своїх прибічників чи не має своїх прибічників. Тобто не прибічники, навіть правильно сказав, не прибічники, а своїх членів, бо члени комісії представників від конкретної політичної сили. Розумієте, і тут та поведінка вона дійсно як дитячий садочок. Тут я і з вашої сторони з цим погоджуюся, і зі сторони представника відповідати, що дійсно вони одні не ходили, а не ходили, не приймали активної участі, а щось висловлюється. Інші не ходили, не висловлюються. Інші приходили і голосували. Ну, от таке, така от ситуація ми маємо. Те, що ми маємо, то маємо. Це ті обставини, які ніхто не спростує, і ті обставини, які ми встановили на даний час. Добре. Чи є ще якісь доповнення, пояснення, чи можемо переходити до дослідження? Ще одна репліка стосовно того, що Ліцебор не брав участі в перевірці стосовно Мирозького. Я хочу звернути увагу суду, що 23 аркуш, перший том, містить постанову 26 червня 2017 року про організацію перевірки в якому вказано, що уповноважені членів комісії Ліцебора, зокрема Сергія Олексійовича, з'їдати відтримку перевірку підписів громадян, чи це підписник листа, не менше 10% взагалі підписів, разом з працівниками Дубровського відділу поліції ВВП. Тобто говорити про те, що слова відповідача, працівника відповідача про те, що Ліцебор не перевіряє, не може бути вирішено, ми зустрінемося. Не позивка. От зараз ви судом обманюєте навіть суд. Тому що Ліцебор, я це сам пам'ятаю, він почав свій виступ з того, він наголосив на тому, що він здійснював, у них такий був розподіл, що він здійснював перевірку по турську. Ми можемо навіть послухатися указатися. Ми можемо послухатися указатися, але я все-таки уточню. Він здійснював детальну перевірку по турському, але при цьому матеріали стосовно перевірки поліції, він сказав, він носив по трьох. І був присутній по засіданнях і давав пояснення по загальних основних порушеннях, які містили з потрьох. Тому я тут прошу це врахувати. Але ви розумієте, що не можна посилатися на постанову, де ніби зобов'язано і як наслідок чи виконувати, чи не виконувати. Бо ми бачимо, що постанови то виносилися, але ніхто їх не виконував навіть на тих, кого вкладний обов'язок виконати. Розумієте, якби тут було все виконано вчасно, не було питань. Зрозуміло. Добре. Чи у вас немає більше допомоги? Ну, стосовно допиту свідків, я це скажу. Розуміло, добре. Переходимо до дослідження, а тоді, якщо буде ще якісь питання, то питання не буде. Розпочинаємо дослідження. Значить, як кодексом адміністративного судочинства передбачена дана стадія? Ця стадія – це не є тотальний огляд матеріалів справи, як передбачено в кримінальному процесі, а це називається дослідження письмових доказів. Ну, оскільки в нас в матеріалах справи фактично всі докази є письмовими, а вже які не будуть доказами, як вже суд постановив у своєму рішенні, це вже буде визначено. От, але є така стадія дослідження письмових доказів. Тих, які є матеріали справи. Тому суд буде називати реквізити. Якщо треба буде оголосити повний текст або зосередити на якусь увагу на якій частині, то ви просто перебуваєте суд і просто звертаю увагу, прошу оголосити ті частини, бо ні це. Починати. І так. Том, дана адміністративна справа складається з 5 томів. Том перший. В томі першому розпочинається з ухвали про відкриття поважні було спрощеного провадження. Поступове розподілу справи, позовна заява про зняття протиправного постанови. Аркуш справи з 6, питається про вклад судового збору аркуш 5 і позовна заява до аркуш справи 4. Аркуш справи 15. Повідомлення про створення ініціативної групи до 6 травня 2017 року.